Анечки нашій 12 років. Дівчинка дуже лагідна, малорухлива. Їй потрібна допомога, допомога дорослого. Самостійно Аня ходить тільки на короткі відстані у нас, тому допомога дорослого і по ступенькам, і допомога дорослого дуже потрібна при самообслуговуванні. І кормимо ми дорослі Аню, Аня ложкою не користується у нас. Анічка дуже лагідна і доброзичлива дівчинка. Вона ніколи в колективі нікого не обідить. Позитивна дитина. І хотілося б, щоб в цієї дитинки було ще батьківське піклування, була забота і турбота не тільки сотрудників колективу, а були ще й батьки.